Завод безпілотників «Байрактар» в Україні буде. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів про зустріч Володимира Зеленського та Реджепа Таїпа Ердогана. Президенти України та Туреччини говорили про зростання торгівлі між нашими країнами. Також, за словами міністра Кулеби, чимало часу приділили співпраці в сфері оборони та сучасного озброєння. Ви знаєте, що між нашими країнами є декілька дуже амбітних проєктів. Це і виробництво безпілотників, і виробництво кораблів для військово-морських сил України. Тому було про що поговорити. Там все буде добре, і завод «Байрактарів» на території України буде. Володимир Зеленський також мав зустріч з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Президент наголосив, що бажає збільшення присутності флотів країн Альянсу в Чорному морі, а також взаємодії держав Чорноморського узбережжя. Зеленський також попросив Столтенберга допомогти у звільненні українців та кримських татар, які утримуються на окупованих територіях та в Росії. Список з 450 бранців Кремля президент передав прем'єр-міністру Великої Британії Борису Джонсону. Зеленський подякував за участь у саміті Кримської платформи та підтримку українського суверенітету. Зеленський та Джонсон обговорили співпрацю у Чорному морі, розвиток бойової міці та зміцнення українського флоту.